Кімната космонавтики зараз у Почаївському історико-художньому музеї. Її почали створювати у 1982 році у тодішньому музеї атеїзму, пригадує працівник Почаївського історико-художнього музею Володимир Бондарчук. Атеїзм – це була одною з гілок ідеології комуністичної партії. А в Почаєві була Почаєво-Успенська лавра, тут створили музей атеїзму. На сьогодні у кімнаті космонавтики близько 500 експонатів, каже Володимир Бондарчук. Серед оригіналів – скафандр українського космонавта Володимира Ляхова, у якому він побував у космосі у 1979 році. Сам скафандр складається з 4 слоїв. Верхній слой – це який ми спостерігаємо. Під ним прорезиновий шар, під цим прорезиновим шаром іще один полотняний шар. В ньому навіть є те, що ми зараз називаємо памперс. Збереглися також зразки їжі космонавтів. Сублімований хліб та кекс, какао у тюбику і консерви. Якщо взяти оцю невеличку упаковочку хліба, розпарити її, це виходить добрих півуханки хліба. Крім того, тут є соки, творог, какао в таких же тюбиках, буває борщ, суп, картопляне пюре, ну і так далі. Причому у випадку вже після приземлення оцю аптечку можна використати одночасно як сковородку. Вона відкривається, виймаються з неї медикаменти, і на ній можна за допомогою сухого спирту розігрівати їжу. А це оригінал амортизаційного крісла катапульти, яке використовували під час польотів у космос, каже Володимир Бондарчук. Саме ложе доволі невеличке. Ноги стоять тут, одягаються спеціальні наколінники на коліна. Пристібається пасками, голова кладеться в спеціальну нішу. Тобто всі космонавти були невеликі. В умовах невагомості космонавти пили воду з допомогою ось такої системи водозабезпечення. Володимир Бондарчук каже, це теж оригінал. В саму систему завантажується вода, а потім дуже просто. Є клапан, нажимаєш. І через під тиском зовнішнім подається вода. Причому ця система називається уніфікована, тому що є спеціальні мостуки, які пронумеровані. Якщо там 3 космонавти, то кожен користується тільки своїм мостуком. Окрім цього, у кімнаті є макети першого штучного супутника Землі, який відтворений у натуральній величині, і космічного корабля, на якому було здійснено перший у світі політ у космос. Також є макети орбітальних станцій і місяцехода. Зараз в наших планах озвучити цей зал, на кожен експонат повісити спеціальний код, щоб можна було зчитувати смартфонами, зробити тут на зразок Житомирської таку зону, де там можна якісь скафандри буде використовувати. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.